У підсумку переможцем чемпіонату у вищій лізі стала команда «Азот». Вона на 3 очки випередила «Арсенал», який фінішував другим. Третє місце посів «Епіцентр». До першої п'ятірки також увійшли «Вектра» та «Черкаси Хліб». Найкращим бомбардиром чемпіонату став Євген Сватуха з «Арсеналу» – 27 голів. Воротарем – його партнер по команді Антон Панченко, а гравцем – Андрій Калініч з «Епіцентру». У першій лізі переможцем став футбольний клуб «Надія». Друге та третє місця – у «Гетьмана» і «Старого Города». Саме ці команди замінять у наступному чемпіонаті 3 аутсайдерів вищої ліги. А наступний турнір Асоціації аматорського мініфутболу в Черкаській області планує провести у квітні. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Новини.